Жителям Ічні нині вже підключають газ. До постраждалих селищ підвозять будівельні матеріали. Як люди оговтуються після вибухів і чому дехто вже не повернеться до своєї домівки, дізнавалася Поліна Спасенко. Будинок Івана Іщенка буквально прошило снарядом наскрізь. Отут здорувався. Отам, де то під'явлений, отам, в тому районі. Дісталося й техніці. Пан Іван показує розбитий комбайн. Дивіться, що з комбайна зробили. Воно прилетів подарок. А там пасіку взагалі розтрощили. Ремонтувати оселю пенсіонерові допомагають син, онук і знайомі. Спершу перекривають дах, та це тільки початок. Прийдеться хату все перероблювати, прийдеться фундамент перероблювати. Усе на світі. Подивіться хату, що з хати сталося. Село Августівка від вибухів постраждало найбільше. Зараз рятувальники підвозять людям будматеріали. Стос шиферу і на подвір'ї пані Олександри. Весь дах треба. І ото там, і тут, і тут, і тут. Жінка показує зруйноване господарство. Ремонт робить власним коштом. Скільки доведеться заплатити будівельникам, ще не рахувала. Каже, треба встигнути до холодів, а тут не до арифметики. А що я буду чекати? Поки буде дощ мені на голову лить, в мене мебель затече, все на світі затече. А компенсацію коли мені дадуть? Просто не можна вже далі жити і все. Лучше б то в мене отам зразу вбило і буханки хліба не привезли. Ми просили, привезіть буханку, хоч хліба. Сама самотою із руїнами опинилася Валентина Гетьман. Це будинок її матері. У ніч перших вибухів жінка була тут в гостях із двома малими онуками. Куди тікати, летять отакі клуби огня, скрізь свистить усе на світі. Куди з дітками втечеш? Так ми з матір'ю, з дітьми, як сіли отам біля дверей, і цілу ніч сиділи. Світлана з чоловіком збирають вцілілі речі та запаси на зиму. Про свою оселю жінка говорить в минулому часі. Це хата була, це хата, віранда, тут ми жили. Тут усі умови сучасні, зробили ремонт. Хорошо, що погреб уцілів, закрутки, картошка, все осталося. Перевезли трохи до батьків, а трохи з собою, щоб їсти було. Що. Куди потім? Для Світлани це питання відкрите. Ось так дотла в Густівці зруйновано 4 будинки. Всього ж, за офіційними даними, довкола ічнянських військових складів понівечена сотня осель. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, телеканал «Інтер».